Речі не найкращі збори, які можна провести футбольною командою. Там є всі умови, є хороший клімат, по-перше, друге, інфраструктура дуже сильно розвинута для футболу, якісні поля, там і готелі, умови всі для роботи дуже серйозні. Не засмагати, а працювати. Їздили до Туреччини 19 польових гравців і 2 голкіпери волочиського клубу «Агробізнес». 11 днів у східній країні для них не минули дарма. Футболісти тренувалися двічі на день і зіграли 3 товариські матчі. Перший з данською командою закінчився з рахунком 2-2. Суперник грав у грубий футбол, кажуть в «Агробізнесі». Екстриму в матч додала й погода. Ми зіграли перший тайм за нормальної погоди, потім почався грати, злива, було припинено десь на 30 хвилин матч, вийшли на поле вже, якби лежав грати, і це було їм трошки на руку, бо вони якби не грають такий технічний футбол, який проповідуємо ми, і тому їм трошки легше було оборонятися, там багато кажу грубості, і в такому руслі пішов. 2 наступні матчі з турками кардинально відрізнялися від першого з данцями, зокрема стилем гри суперника і кінцевим рахунком. Турки проповідують більш технічний футбол, не дуже добре працюють з м'ячом, але є в них проблеми в організації оборони, вони не люблять брати м'яч, не люблять грати в оборону. Тому ми цим скористалися і забили по 4 гола турецьким командам. 22 березня футбольний клуб «Агробізнес» розпочав тренування в Волочиську. За 3 дні він планує зіграти черговий товариський матч та вже з хмельницькою командою. Перший же офіційний старт року в «Агробізнеса» запланований на початок квітня, коли стартує друге коло чемпіонату України з футболу серед аматорів. А влітку команда розпочне боротьбу в другій лізі чемпіонату України з футболу.